Репресії проти опонентів Лукашенка та їхніх прихильників набирають обертів у Білорусі. Міліція затримала зо 200 учасників стихійних мітингів, які відбулися в різних районах Мінська напередодні. Люди вийшли на вулиці на знак підтримки кандидатів на пост президента, яких відмовився реєструвати місцевий центр виборчком. Офіційних опитувань щодо настрою виборців у Білорусі не проводять. Проте, згідно з інтернет-дослідженнями, незареєстровані кандидати мають куди більшу підтримку, ніж Лукашенко, якого опоненти називають Сашою 3%. Натякаючи на його реальний рейтинг. Ганна Еліна їх більше. Людей висмикують з натовпу, б'ють ногами, кийками, тягнуть до автов'язниць. Вечірню акцію протесту в Мінську силою розганяють бійці спецпризначення. Кидають до автов'язниць навіть тих, хто не протестує, а просто проходить поряд. Сейчас были свидетелями, как ребята перед нами шли, компания «Человек 9», и просто из автозака выбежали сотрудники ОМОНа и люди в гражданском, и просто всех без разбору, кто бы там шел, всех забирали, абсолютно всех. На каком основании произошло мое задержание сейчас? Попри дії силовиків, люди не розходяться. В моей стране сказали, что у меня нету имени, нету слова, нету голоса. Я чувствую, что меня просто нет, и поэтому я решила выйти, чтобы дать всем понять, что я есть. На протести вийшли сотні людей у Мінську, Бресті, Бобруйську та інших містах. Мирно висловити незгоду не дали нікому. Люди писали у соцмережах про затримання на всіх акціях. Серед понад 200 заарештованих 11 журналістів. Їх забирали просто під час живих ефірів. Люди вийшли на вулиці через відмову центру виборчкому реєструвати опозиційних кандидатів. Зокрема, банкіра Віктора Бабарика, якого до вчора вважали головним конкурентом Олександра Лукашенка. За день до реєстрації, то за день до офіційного об'явлення кандидатів, наші юристи, юристи Віктора Дмитрійовича, були допущені до документам і ко всім результатам перевірки, де було чітко сказано, що ніяких великих порушень немає. І ми були впевнені, що він буде допущений до реєстрації. Учора у центр виборчкомі Бабарику відмовили у реєстрації нібито через невідповідність його декларації. За відмову члени ЦВК проголосували одностайно. Не відражені знаходящиеся в його фактичній собственності і пользуванні матеріальні средства і недвіжимое имущество, а також доходи від діяльності ряду підконтрольних йому білоруських комерційних структур. Віктор Бабарико та його син уже місяць сидять у СІЗО. Їх арештували тільки-но розпочалася виборча кампанія. Банкіра звинувачують у корупції. Не бере участі в президентських виборах і відомий у Білорусі блогер Сергій Тихановський. Він теж у СІЗО ще від травня. Опозиціонера вже тричі кидали до карцера. На вибори замість нього йде дружина Світлана Тихановська. Вона до останнього не вірила, що її все ж зареєструють. Смешанные чувства, но больше радости, конечно, потому что я смогу дальше бороться за супруга и людей Республики Беларусь. Опозиційного кандидата Валерія Цепкала теж відмовилися реєструвати. Причина – нібито не назбирав достатньої кількості підписів для реєстрації. Мовляв, зі 100 тисяч половина не пройшла перевірки. У штабах незареєстрованих кандидатів закликають громадян йти до ЦВК і скаржитися. Мы будем сами подавать жалобу в Центральную избирательную комиссию, и каждый гражданин Беларуси может... який не згоден з тим, що відбувалося, таким же образом подавати жалобу. Окрім чинного президента, у ЦВК зареєстрували ще 4 кандидатів. Олександр Лукашенко балотується вже в 6-те. І чи не вперше зіткнувся з таким народним супротивом. У соцмережах його називають «Саша 3%», адже саме стільки проголосували за нього під час інтернет-опитування. Волевиявлення в Білорусі заплановане на 9 серпня. У штабах кандидатів ще не виробили єдиної опозиції, як діяти. Утім, уже зараз закликають білорусів у день голосування рушити на дільниці спостерігачами і запобігти фальсифікаціям. І обов'язково голосувати. Ганна Ільїних, Борис Бондарчук, програма «Вікна», СТБ.